та Юрко Сейшельський стали символами морального та інтелектуального падіння державних чиновників, які нахабно шикують на курортах під час війни. Вони крадуть не тільки наші гроші, вони крадуть нашу віру у саму можливість гідно жити у своїй країні. 4 роки після втечі Януковича можна стверджувати, вони всіх нас обдурили. Ніхто не покараний за злочини проти Майдану, корупційні схеми розрослись до небачених масштабів. Українці загнані у злидні і поставлені на межу виживання. В Україні відбулась узурпація влади президентом. Порошенко запровадив тіньовий контроль над роботою Верховної Ради, уряду, судами, місцевими органами самоврядування, СБУ, Національним банком України, телеканалами, даючи при цьому себе європейського політика. Порошенко став гарантом безкарності для олігархів, гарантом збереження корупції, гарантом відсутності будь-яких життєвих перспектив для мільйонів українців на своїй землі. Якби державні інститути в Україні працювали нормально, то замовники, організатори і виконавці схеми «Роттердам Плюс» давно б сиділи по тюрмах, а їх майно було б конфісковане. Якби держава в Україні працювала нормально, Порошенко був би відправлений під слідство одразу після Іловайська, Дебальцево, а за панамські офшори і відмову продати свій бізнес, активно ним займаючись, негайно був би відправлений у відставку у порядку імпічменту. Якби держава в Україні працювала нормально, всі державні інститути, замовники політичних репресій та любителі прикрашати Майдан напередодні акції протесту, швидко би опинились на лаві підсудних. Для того, щоб грабувати Україну, щоб рятувати від покарання корупціонерів, щоб самому уникати відповідальності і продовжувати вести бізнес на території Росії, Порошенко прямо зацікавлений псувати всі інститути влади в державі. Тут його інтереси прямо співпадають з інтересами Путіна, кума якого Порошенко особисто призначив представником України у переговорах з Росією. Ми заявляємо, держава потрібна громадянам, створюється і утримується ними для спільного блага. Жодна країна не може вистояти і перемогти у війні, якщо в ній не функціонує держава. Якщо не змінити режим Порошенка, ми ризикуємо втрати державність. Ми ризикуємо провалитись у руїну, хаос, колапс, падіння економіки та отримати ганебну поразку у війні з агресором. Порошенко лежить колодою на шляху змін. Він вчепився у крісло президента України і збирається в ньому просидіти ще не менше 6 років. Це ганьба України. Відправити у відставку Порошенка – це не тільки конституційне право громадян України, але й їх прямий громадянський обов'язок, моральне зобов'язання перед тими, хто поклав своє життя за краще майбутнє України. Чинна Конституція України дозволяє Порошенку подати у відставку добровільно, звільнивши шлях до дострокових виборів президента, Верховної Ради України і створити новий доброчесний уряд. Наша головна вимога – відставка Порошенка з посади президента України. Ми викликаємо громадянина Порошенка на Майдан 18 лютого для оголошення рішення про відставку. Відставка! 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 18 лютого 2018 року о 12 годині ми виходимо на Майдан в Києві
на Майдани у всіх областях України, містах та містечках. Нас вийдуть мільйони. Ми почали демонтаж системи корупції та олігархату і обов'язково збудуємо гідне майбутнє для кожного українця. Геть з нашого шляху! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Скажіть, шановні українці, чи підтримуєте ви цю резолюцію Вічі «Маршу за майбутнє»? Скажіть, дорогі українці, чи підтримуєте ви те, щоб пана Порошенко викликати, визвати сюди 18 лютого на площу на Майдан? Так? Дякую. Слава Україні! Дякую.